Наш козак Єгор Єрмалюк підписав контракт з основною командою Брентфорд. Тепер зможемо ще більше бачити наших українців в АПЛ. Минулого сезону атакувальний хавбек забив 3 голи та зробив 2 асисти у 16 матчах за Брентфорд Б. Разом з командою він виграв Кубок Прем'єр-ліги турнір серед U21. Тривалий час був травмований.